Всім привіт, тут такий коридор. Тут же прогрунтовано ґрунтовкою з кварцевим піском. Проклеюємо малярку і беремо вельвет. Колір такий біжевенький. Чуть розводимо з водою, закатуємо всю поверхню. Шероховата поверхня. І ми тут вже сам той кварц, ґрунт, штрайпуц. Видно. Закатуємо, робимо такий фон біжевий. Отучент або вельвет закатує прекрасно, можна сказати, що не гірше за краску. Ну, по-білому чудово закатується, так всі стіни. Одна же штукатурка висохла, оце, що ми фарбували, вже підсохло, все от пофарбовано. І наносимо таким от стилем. П'ятна робить кожен, який там хоче. Ну, зараз сире буде підсихати, зараз потрошки. Так, загалом. Ну, йде в одному тоні. Мало чим так відрізняється. Таке от нанесення. Нанесли мармарин. Але тут потрібна стійкість до миття, колосальна стійкість. Тобто будуть мити мочалкою з порошком. Ми беремо лазурь. 100% глянцеву, 100% акрилову глянцеву лазурь. І покриваємо. Відповідно, покриття стає таке більш насиченішого кольору. Оце от без лазурі, а це з лазурю. І покриття стає таке більш насиченіше, такий виразніший колір. І відповідно ефект миття буде колосальний, буде дуже добре митися. Ну от, власне, і все. От такий у нас получився коридорчик невеличкий. Вхідний, тут всі ходять, руками пацають, тому замовник замовив ще зверху лазурь глянцеву. І от загалом виглядає ось так. Ще воно сире, правда, ну але. Ну от і все. Хай всім щастить.